У цьому відео я розповім вам, як замінити накопичувач консолі Steam Deck. Це не тільки збільшить простір для шейдерного кешу, що в перспективі дозволить встановлювати картки на гігабайт та більше, але й значно прискорить швидкодію самого накопичувача, оскільки версія на 64 гігабайти сама по собі дуже повільна. Це відео буде корисно усім тим, хто має, як і я, Steam Deck на 64 гігабайти і хоче проапгрейдити консоль до 256 чи навіть більше, при цьому заощадивши 100 баксів. Чому 100? Тому що консоль на 64 коштує 399, а консоль на 256 вже 530. А накопичувач ось такого формату на 256 гігабайт коштує усього $20. Свій я купив на eBay, посилання на котрий ви знайдете в описі під відео. А про те, як купувати товари з США та доставляти в Україну, на моєму YouTube-каналі є детальний гайд. І щось мені підказує, що 100-110 баксів варті того, щоб зробити апгрейд самостійно. Тож, якщо вам цікаво, ставте вподобайку під цим відео. А з вами, як завжди, Джон Панч. І зараз я прокачаю свій Steam Deck. Для початку обов'язково слід повністю вимкнути Steam Deck. Далі беремо хрестовидну викрутку з маркіровкою PH1 та відкручуємо 8 гвинтів зі зворотнього боку консолі. Звертаю вашу увагу, що 4 центральні гвинти коротші за зовнішні. Як тільки гвинти будуть викручені, не кваптеся розбирати корпус. Переконайтеся, що ви не забули витягти мікроSD-картку. Для розбірки корпуса особисто я рекомендую використовувати ось такий пластиковий шпатель, який необхідно спершу встромити у бокові частини консолі. Ну а потім пройтися по усьому контуру. В цілому кришка знімається доволі легко, ніяких складних защіпок там немає. Тепер необхідно зняти цю металеву пластину. Тією ж самою викруткою відкручуємо 2 видимих гвинти. Ну а третій схований під металевим скотчем. Звертаю вашу увагу, що сам він трішки більший. Далі від'єднуємо пластину і відкладаємо її в сторону. На цьому етапі вже можна побачити накопичувач, проте не кваптеся його доставати. Для початку від'єднайте конектор живлення. Зробити це доволі складно, оскільки входить він туго. Саме тому я роблю це розгойдуючими рухами зліва та справа. І в результаті я від'єднав його приблизно ось таким чином. Проте навіть зараз не варто доставати накопичувач. Нам необхідно розрядити повністю усі компоненти консолі. Для цього слід понатискати кнопку «Увімкнення». І ось тільки зараз, нарешті, вже можна доставати сам накопичувач. Далі знімаємо зовнішню фольгу. Раджу робити це обережно. І тепер від'єднуємо старий накопичувач. Як завжди про щось забуду, тому тепер трішки інфи про те, які саме накопичувачі можна вставляти в Steam Deck. Якщо коротко, то будь-які, сумісні за розміром. А інфа про те, що високоамперні SSD-шники псують контролер живлення – це міф. Оскільки, по-перше, цей контролер виходить з ладу навіть з оригінальними компонентами. По-друге, навіть якщо на наклейці буде написано 1,1 ампер, то скоріш за все це середнє споживання цього диску. А потім дивитись повні характеристики і бачите, що максимально вже 2,5, а іноді навіть і більше. І по-третє, диск не візьме більше живлення, ніж віддасть контролер. Тому простіше на це взагалі не зважати, тому що реальних доказів того, що саме SSD палить контролер, немає, да і в принципі не може бути. Без фольги мій накопичувач виглядає ось так. А ось як виглядає мій новий NVMe диск на 256 ГБ. І через те, що він виявився більш товстий, я не зміг натягнути на нього фольгу. Але це не проблема, оскільки її можна розклеїти та змінити розмір. Після чого вставляємо новий диск на місце та фіксуємо його гвинтом. Далі під'єднуємо назад кабель живлення. Якщо ви робите це не нігтем, то слідкуйте за тим, щоб ваш інструмент не зіскочив на плату. Повертаючи пластину на місце, переконайтесь, що вона не притискає провода системи охолодження і встає рівно та плотно. Далі закручуємо великий гвинт під скотчем та збираємо все в зворотньому порядку. Тепер нам знадобиться флешка, яку можна під'єднати по Type-C. Для цього я використовую ось такий перехідник. Посилання на такий перехідник я залишу у описі під відео. На цю флешку необхідно записати образ операційної системи, завантажити яку можна з офіційного сайту за посиланням в описі. Образ скачується у BZ2 архіві, розпакувати який можна 7-Zip архіватором.
Далі нам знадобиться ще одна програма Rufus, яка дозволяє записати IMG-образ на флешку. У програмі слід обрати шлях до файлу образу і натиснути кнопку «Почати». Тепер вставляємо флешку у вимкнутий Steam Deck. І одночасно натискаємо кнопку «Живлення» та кнопку «Пониження гучності». Після звукового сигналу відпускаємо кнопку «Живлення», але кнопку «Гучності» тримаємо, допоки не відкриється інтерфейс вибору накопичувача. У списку зліва необхідно обрати нашу флешку і для підтвердження натиснути кнопку «A». І тепер просто чекаємо декілька хвилин. Консоль завантажиться в режимі операційної системи Linux, на робочому столі якої ви побачите 4 ярлики. У нашому випадку необхідно обрати ярлик з написом «Reimagine Steam Deck» і натиснути правий тригер. У спливаючому вікні натискаємо «Proceed». І через декілька хвилин з'явиться повідомлення про перезавантаження консолі. Ну а далі консоль буде вести себе як нова. Оберіть мову, під'єднайтесь до Wi-Fi, зачекайте на усі оновлення та налаштування, і врешті-решт ви отримаєте чисту операційну систему зі збільшеним диском. Ну а щоб перевірити його швидкість, перейдіть у режим робочого столу та встановіть програму KDiskMark. Ось вам для прикладу теж швидкодії рідного накопичувача і накопичувача, який я зараз встановив. І, мабуть, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що новий диск швидше у 10 разів. На все про все, увесь цей процес не займе більш ніж півгодини. Чи вартує цей час заощаджених 100 баксів? Як на мене, так. Ну а ви вирішуйте самі. Чи потрібно це вам взагалі? Наприклад, якщо ви використовуєте Steam Deck з мікроSD-карткою на 256 ГБ, то, в принципі, ця дія нічого вам не дасть, оскільки з такою карткою шейдерний кеш не буде займати багато місця на внутрішньому накопичувачі. Але якщо ви плануєте встановлювати більші мікроSD-картки на терабайт або навіть на 2, то тоді цей апдейт вже має місце бути, оскільки 64 ГБ для шейдерного кешу вже буде замало. І звісно, не дивлячись на те, що увесь цей процес був доволі простий, не забувайте. Всі зміни ви робите на власний страх та ризик. І при цьому втрачаєте гарантію на консоль. Але, наскільки мені відомо, офіційної гарантії в Україні все ще нема, тому про що взагалі мова? Так, мабуть, я повинен був випустити цей відос ще 9 місяців тому, коли й обіцяв, але краще пізно, ніж ніколи. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.